Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 58-й день героїчного спротиву українців російській агресії і 58-й крок до нашої перемоги. Наші військові тримають оборону та проводять контрнаступи. Про головне на цю годину далі. На Дніпропетровщині ніч минула відносно спокійно. Зранку пролунало кілька сигналів повітряної тривоги, але минулося без обстрілів. Про це повідомили у штабі оборони області. Крім того, окупанти намагалися провести розвідку боєм у районі Трудолюбівки, що на Херсонщині. Це в 50 кілометрах від Зеленодольська на Криворіжжі. Втім, ворог зазнав втрат і відступив. Ситуація в регіоні контрольована. Рашистів немає. Все під контролем Збройних сил України, всі громади працюють в штатному режимі та виконують свої бойові розпорядження. Шановні, на деяких громадах прикордонних ми зараз чуємо вибухи вже протягом деякого часу. Давайте не коментувати, не писати, з якого боку і з якої сторони, тим паче в якому населеному пункту. Працюють Збройні сили України, наші хлопці трішечки розминаються, так що давайте не будемо їм заважати. Водночас учора російські окупанти завдали 3 ракетні удари по залізничній інфраструктурі Новомосковського району. Внаслідок атаки вщент розтрощені залізничне полотно і контактна мережа. Загиблих немає, але постраждали 5 людей – 2 чоловіків та 3 жінок. Їх доправили до лікарні. Українці вже зареєстрували в дії майже 97 тисяч заяв на пошкоджене майно. За наданою інформацією, у результаті російської агресії в населених пунктах України постраждали понад 6,5 мільйонів квадратних метрів житлової площі. Там проживали понад 270 тисяч громадян. Найбільше постраждалих квартир та приватних будинків у Донецькій, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Купив ракету, підтримав українську армію. На благодійний аукціон виставили цифрові версії ракет, скульптури яких рік тому презентували в парку Гагаріна у Дніпрі. Їх створювали художники з усієї України. Загалом на аукціоні 23 лоти. Кожна ракета з унікальним малюнком. Тематика різна – космос, дитинство, мистецтво, батьківщина. Більшість візерунків – це картини української художниці Марії Примаченко. Символи Луганська, хвилі Дніпра, чумаки-космонавти – вишиванка. Мета організаторів аукціону – зібрати 500 тисяч доларів на потреби наших захисників. Дедлайн продажу – 27 квітня. Ціна за цифрову версію ракети стартує із 300 доларів. Ні російським пісням та виконавцям незабаром можуть сказати в Україні. Депутати Верховної Ради зареєстрували законопроєкт про заборону музики країни-агресорки. Автори пропонують раз і назавжди заборонити публічне виконання, показ, використання фонограм, кліпів російських виконавців або їхніх продюсерських центрів. Таке рішення, кажуть, дозволить мінімізувати ризики ворожої пропаганди на території України і збільшити кількість українських хітів. Однак документ не розповсюджуватиметься на виконавців, які відкрито та публічно засудили російську агресію проти України. Їх внесуть до спеціального реєстру, яким керуватимуть Мінкульт та СБУ. Крім того, автори задуму хочуть чітко визначити термін «національний музичний продукт» та як його популяризувати і підтримувати. Наконечники стріл, глечики, залишки кістяка стародавніх поховань – все це можна знайти на виставці в історичному музеї Дніпра. Експозиція під назвою «З чого починалась історія?». Про цікавинки виставки більше знає наша Вікторія Вахрушина. Від палеоліту до 14 століття нашої ери. Поринути у часи скіфів та сарматів, побачити, чим багато століть тому користувалися народи, які мешкали на території сучасної Дніпропетровщини. Можна на виставці в історичному музеї Дніпра. На ній 150 експонатів – вбрання, кістки, побутові речі та прикраси. Основна ідея – на перехресті світів. Тому що наші степи і саме там, де знаходиться місто Дніпро, Дніпровська область, це перехрістя світів було завжди. І 6 тисяч років там, і забагато раніше, і пізніше. Тут було забагато різних етносів. І як саме вони жили, чим займалися, ми можемо розповісти через кожний предмет, який тут знаходиться. Нещодавно колекція поповнилась цінними експонатами, які знайшли на початку війни Росії в Україні. Цікавою знахідкою поділилися хлопці з тероборони,
Кирило окопи на околицях Дніпра. Знайшли глиняний горщик, фрагменти посуду та череп людини. Історики припускають, це цілий комплекс поховань у напівзруйнованому кургані. Вік його – це третє тисячоліття до нашої ери, відповідно, 3 туди, 2 сюди, 5 тисяч років. Йому плюс-мінус для цього періоду в археології 200-300 років припустимо. Більш точне датування йому зможуть дати спеціалісти під, ну, з доби бронзи. Для них буде вирішальний орнамент, для них буде вирішальна форма. А під цим склом – результати дослідження археологів Балці-Канцерці, що в селі Любимівка Дніпровського району. Це одна з трьох гончарних майстерень, що колись були на теренах сучасної Дніпропетровщини. Це кінець 6 століття нашої ери. Скоріше за все, аланське населення. Суцільне розмаїття орнаментів, так? Хвильки мої улюблені, різні решітки. Валики, які пружки, так, в різних комбінаціях, різні нарости, до яких смуги сходяться, тобто канцерку ще досліджувати і досліджувати. Крім того, на виставці є й експозиція про життя воїнів-скіфів. Тут і намистини, і фрагменти посуду, і навіть кістки тварин. Це кістка вівці, скоріш за все, може кози, таранна. Це можуть бути набори ворожильних кісток, це можуть бути набори гральних кісток для дітей або для людей. Ну, в дитячих похованнях їх також знаходять. Виставка інтерактивна, тому відвідувачі можуть не тільки побачити експонати, а й потримати їх, а ще спробувати домалювати посуд за фрагментом. У нас у руках є і рання, і середня доба бронзи, і пізня, і фінальна. Як ми відрізняємо, ми будемо також розповідати людям. Ну, наприклад, Аня в руках тримає середня бронза, да, культура багатопрушкової кераміки, і ось яка. Да. Потім ось такий дуже щільного тіста і з гарним вінчиком, профілем, вже фінальна доба бронзи. В мене у руках рання бронза. І ми покажемо, як ми склеювали, як ми знаходили, як можна домалювати, як можна добудувати посудину. Потрапити на виставку можна з понеділка по неділю. В неї є розклад. З понеділка по неділю о 12, 14 і 16 годинах сюди можна приходити на екскурсію. Завжди буде екскурсовод. Якщо людям незручно і вони хочуть прийти якимсь то іншим часом, будь ласка, приходимо, телефонуємо, записуємося, приходимо. І для даже однієї людини ми проведемо екскурсію. А ще в музеї вітають донати. Частина грошей піде на допомогу українським захисникам. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, OpenU. Телеканал відкритий. 26 нагород за час війни привезли з міжнародних змагань спортсмени Дніпропетровщини. 8 з них – золоті. Медалі завойовували на чемпіонатах світу, Європи, Єврокубках, повідомили в обласному департаменті молоді і спорту. Відзначилися представники плавання, боксу, греко-римської та вільної боротьби, дзюдо, карате, бадмінтону, скелелазіння, легкої атлетики. Зокрема, дніпрянка Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні. Її визнали найкращою легкоатлеткою березня в Європі за версією Європейської легкоатлетичної асоціації. Ілона Прокопівнюк здобула бронзу чемпіонату Європи з вільної боротьби. Михайло Кохан – золоту медаль Кубка Європи з метання молота серед молоді. А Єлизавета Литвиненко посіла перше місце в юніорському Кубку Європи із дзюдо. Є спортивні досягнення і в українських бійців-ветеранів. Наші лучники вибороли срібло на міжнародних змаганнях ігри нескорених. У складі команди Василь Стуженко з Кривого Рогу. І інформація наостанок. Не дивлячись на те, що на Дніпропетровщині скасували комендантську годину з 23 на 24 квітня, в обласній воєнній адміністрації закликали городян доєднуватись до Великодньої служби онлайн та оминати людні місця. Адже для рашистів немає нічого святого, і вони можуть вдатися до будь-яких провокацій. Продовжуємо боротися за свою свободу, зберігаємо надію. Надію на мир, надію на те, що життя переможе смерть. Все буде Україна!